Новини в ефірі телеканалу «Поділля Центр» у студії Надія Драганчук. Вітаю! Виробників спортивного одягу із логотипами світових брендів затримали працівники Подільського управління Департаменту кіберполіції. Про це повідомив начальник відділу протидії кіберзлочинам у Хмельницькій області Олег Дядик. Троє жителів Хмельниччини налагодили схему виготовлення та продажу товарів із логотипами світових компаній. Поліцейські провели 18 санкціонованих обшуків та вилучили близько 30 тисяч екземплярів готової продукції, комп'ютерну техніку, обладнання, документацію та понад 300 тисяч гривень готівкою у різній валюті. Це відео нам надала прес-служба обласного управління поліції. Саме так виглядає підпільний цех, у якому підробляли брендові речі. До відділу протидії кіберзлочинів в Хмельницькій області звернулися представники відомих світових брендів спожиття спортивного одягу із тим, що в інтернет-магазині здійснюється реалізація спортивної продукції із незаконним нанесенням торгових знаків їх же брендів. Відповідальність за даний злочин передбачає від 10 до 15 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Результати перших місцевих виборів у двох об'єднаних тергромадах області оголосила Центральна виборча комісія. За підсумками голосування, головою Білогірської селищної громади обрано Василя Мельника. Шаровечківською сільською громадою керуватиме Болеслав Бондар. 26 новообраних депутатів Білогірської селищної ради представлятимуть три політичні сили – Аграрну партію, Батьківщину та УКРОП. У Шаровечківській сільській раді обрали 22 депутати, з них 10 самовисуванці. До депутатського корпусу також увійшли представники від Батьківщини, Радикальної партії Олега Ляшка та Блоку Петра Порошенка. Нагадаю, перші місцеві вибори у двох громадах краю відбулися 29 квітня. На другий міжнародний кінофестиваль короткого метра «Бруківка» зареєструвалася перша четвірка косплеєрів. Як пояснив організатор фестивалю Андрій Заєць, косплей – це перевдягання у костюми відомих персонажів фільмів, мультфільмів, аніме, епатажних особистостей, музикантів або героїв коміксів. Серед чотирьох зареєстрованих дівчат косплеєрок є наша землячка з Волочиська Ірина Сікорська. Її фото ви зараз бачите на екрані. Будь-які масові заходи, фестивалі, там комік-кони, американських фестивалів, великих, зв'язаних з кіно, там презентаціями, прем'єрами, не обходиться без косплей-конкурсів. Тим більше в Хмельницькій області ще на такому рівні з тими призами, з конкурсом ще не організовувалось. Це цікаво і молоді, це цікаво і старшим людям, і роблять костюми, там хендмейд, там або авторські, або по улюблених героях книжок, коміксів, фільмів, серіалів. І це цікаво як і їм, так і цікаво і глядача. Конкурс косплею цьогоріч влаштують вперше. Він відбуватиметься у другий день фестивалю «Бруківка» в суботу, 23 червня. У нас буде конкурс «Дефіле». Це все буде в перерві між показами професійних фільмів і аматорських. Професійний журі і глядацький журі буде вибирати кращих. І за цими результатами ми будемо їх нагороджувати. Усі бажаючі, які будуть відвідати безкоштовно кінофестиваль, можуть з ними зустрітися, фотографуватися і навіть на місці отримати надруковану фотографію. Нагадаю, міжнародний кінофестиваль «Бруківка» проходитиме з 22 до 24 червня в Кам'янці-Подільському. Цьогоріч він охопив більше 120 країн. Шорт-лист фестивалю склали 20 українських та 30 закордонних фільмів. Старт вечірку перед джазовим фестивалем влаштують для хмельничан та гостей міста сьогодні. Захід відбудеться у мистецькому дворику Хмельницької музичної школи номер 1 у 18:30. Там анонсуватимуть програму 5-го Поділля джаз-фесту та офіційно відкриють цьогорічний концертний сезон. Таким чином ми і відкриємо концертний сезон мистецького дворику, ну і, власне, розкажемо усім, хто купить квиточки на концерт етно-джаз-гурту «Коло Йоло», про те, як буде відбуватися джазовий фестиваль, який, власне, відбудеться 11-12 травня на двох локаціях у місті Хмельницькому. Це, звичайно, традиційно центральний майданчик біля кінотеатру імені Шевченка та майданчик біля дитячого світу. Дві національні виставки собак відбудуться цими вихідними в обласному центрі. В суботу – Поділля-2018, а у неділю – Хмельницький-2018.
Їх організовує обласний осередок Всеукраїнської громадської організації «Кінологічна спілка України». Виставки відбудуться на стадіоні біля Палацу творчості дітей та юнацтва на вулиці Прибузькій, 3/1. Працюватимуть вони з 10 до 19 години. Організатори очікують на 300 собак-учасниць кожного виставкового дня. Планується за два дні учасників більше, ніж 600 собачок з усієї України. Будуть також екземпляри, які представлені в Україні тільки в одній кількості. Тобто це такий пікардійський спаніель. Окрім національних виставок, у нас будуть ще проходити в ці два дні 5 монопородних виставок. Тобто 5 рінгів по окремим породам. Практично з усіх міст України їдуть собачки. З Хмельницького дуже мало. Юнаки 2005 року народження Хмельниччини завершили змагання з футболу за призи Кубку «Шкіряний м'яч». У фіналі обласних змагань перемогла команда Хмельницького навчально-виховного комплексу номер 2. Вона ж візьме участь у зональних змаганнях всеукраїнського турніру. Заступник голови обласної федерації футболу Микола Кузнецов повідомив, національний етап відбудеться в кінці травня, місце та строки проведення ще узгоджуються. А в обласному етапі друге і третє місця посіли команди Полонської загальноосвітньої школи номер 3, на третьому місці – футболісти 5-ї Волочиської школи. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин на нашому офіційному сайті та сторінці у Фейсбук. Адреси ви зараз бачите на екрані, а ми вже побачимось з вами о 17:00.